Відмова швидкої їхати на виклик – чи не основа нарікань українців на медичну реформу? Але чи повинна швидка приїжджати на всі виклики? Зараз в Україні є екстрена та невідкладна допомога. Екстрена допомога приїжджає тоді, коли є загроза життю чи здоров'ю людини і необхідна госпіталізація. Це серйозні травми, інсульти, інфаркти, гострі отруєння, кровотечі, втрата свідомості тощо. Натомість служба невідкладної допомоги – це опція надання послуг вдома у пацієнта. І рішення про створення такої служби приймає не МОЗ чи уряд, а місцева влада. Такі бригади можуть приїжджати у випадках загострення хронічних хвороб, больових синдромів, підвищення тиску тощо. Невідкладна, вона, цей термін залишився в нас ще з радянських часів, як надання допомоги пацієнту на дому, який не потребує екстреної допомоги, але за бажанням пацієнта потребує приїзду лікаря додому. А від цієї практики більшість країн світу поступово відійшли, а залишилось тільки в Україні, коли мені ж погано, знаєш, лікар повинен прийти додому. Якщо в тебе підвищилась температура і болить горло, це не показ до дзвінку на 103 і не є причиною, не повинно бути причиною приїзду бригади. Щороку українські бригади екстреної допомоги роблять майже 8 мільйонів виїздів, менше 2 мільйонів з яких закінчується госпіталізацією. Тобто переважна більшість випадків викликів швидкої непрофільні, і розібратися з ними могли б сімейні лікарі. Якщо до мене приїде на біль в горлі бригада екстреної медичної допомоги, то в іншому районі може бути ДТП чи інфаркт в іншої людини, а бригада буде мені лікувати горло і рекомендувати звернутися до сімейного лікаря. За цей час життя іншого пацієнта під загрозою. За нормами Міністерства охорони здоров'я, екстрена медична допомога має прибути на виклик за 10 хвилин у місті і за 20 у селі. І хоча офіційна статистика каже, що у 75% випадків швидка встигає, на практиці все зовсім інакше. Справа у тому, що місцеві відділення екстреної допомоги хочуть вкладатися у норми. Але встановлені GPS на автомобілях швидкої показують, що цей час інколи набагато більший. Те, що відбувається, подається на паперах, це фальсифікація на різних етапах. І коли вже доходить до прийняття рішень, ми оперуємо тими цифрами, які є офіційними, але вони є спотвореними. Так як паперова статистика – це втручання людей для того, щоб покращити показники, щоб зберегти фінансування системи. Для того, аби бригада могла прибути до пацієнта якнайшвидше, МОЗ обіцяє реформувати систему диспетчеризації. Адже зараз середня тривалість прийому виклику – 3-4 хвилини, а цей час надзвичайно цінний. Пацієнт, який знаходиться десь в регіоні, на периферії, набираючи номер 103, він потрапляє в єдину диспетчерську службу, де диспетчер, який опрацьовує виклик, бачить, яка найближча вільна бригада знаходиться до цього пацієнта. Кожна бригада буде локалізовуватися GPS-навігатором, відповідно, буде відправлятись найближча вільна бригада, а не як зараз відбувається в регіонах, де немає центральної диспетчерської. Відправляється та бригада, яка локалізована на даному адміністративно-територіальній одиниці. Проте не на всі виклики можна дістатися у межах 20 хвилин. Це і затори, і віддалені села, і погані дороги. Для того, аби люди отримували допомогу раніше, буде розбудовуватися система екстрених реагувальників. Пожежні, рятувальники, поліцейські, водії, машиністи, пілоти, провідники пройдуть оновлені курси першої медичної допомоги. І якщо вони перебуватимуть поруч з людиною, якій необхідна допомога, спеціальний додаток сповістить їх про це. У такому додатку можна буде зареєструватися добровільно. Схожа система діє в Ізраїлі, і перша допомога приходить там уже через 4-5 хвилин після виклику. Певно, в певній локації, де знаходиться пацієнт в невідкладному стані, можливе знаходження людей, які не зобов'язані надавати, але готові, в них в смартфоні буде певний застосунок, який, отримавши інформацію, вони можуть підтвердити, що вони
йдуть на випадок і допоможуть цьому пацієнту до приїзду бригади. Щодо сільського населення, то в нас в селах є ФАПи, в нас в селах є медичні працівники, які також можуть бути в системі. Якщо щось трапляється, ми знаємо, що до села бригада поки доїде якогось віддаленого, а там є медсестра чи фельдшер, і їм прийде це повідомлення, вони можуть бути першими, ніж до цього місця прибуде бригада. І це також порятунок життя.